Добрий вечір усім телеглядачам. В ефірі каналу АТР, програма «Бізнес та влада». У студії працює Анна Медведнікова. Вітаю. Які сценарії виходу з економічної кризи наразі для України є найбільш імовірними? Та як може розвиватися економіка України у післякарантинний період? Про це говоримо сьогодні. Отже, у нашій студії Станіслав Таршин, засновник групи компанії «Град Олія», член Української ради бізнесу. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Романішин, заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України. Вітаю вас. Вітаю. Юрій Савицький, президент Software Ukraine, член Української ради бізнесу. Добрий вечір. Добрий вечір. Георгій Цхакая, експерт Офісу простих рішень та результатів. Вітаю вас. Добрий вечір. Поширення COVID-19 призвело до стрімкого рівня падіння ВВП фактично всієї світової економіки. Отже, пане Юрію, з якими проблемами стикається бізнес в умовах кризи? Первая проблема – неопределенность, которая вызывает непонимание часто, куда двигаться. Потому что кризис у нас просто усилился. У нас был один кризис военно-политический, второй кризис – это коронавирус, который коснулся не только нас, но и всего мира. И вот неопределенность – это самая сложная и, наверное, самая интересная часть, как не только для бизнеса, так и для любого человека. Потому что можно себя потерять, растеряться, а можно начинать серьезно думать и шаг за шагом искать новые направления для себя. Ну, так само, як знаєте, в китайській мові слово «криза» – це два іерогліфа, тобто це небезпека та можливість. Власне, те саме, про що ви і говорите. Далі ще хочеться почути думку бізнесу. Пане Станіславе, вам слово. З якими проблемами стикається бізнес? Проблеми, перш за все, ті, як сказав мій колега, що невизначеність і, як би мовити, зненацька це все десь взялося, хоча ми про це все знали. Очевидно, мало до цього було підготовки в цілому суспільстві, організованих всіх процесів, що можна де зупиняти, що можна частково, що зовсім закривати, як організувати транспорт для перевезення людей. Це дуже важливо, ті самі торгові точки, точки необхідності для забезпечення життєдіяльності, розподіл навіть по категорії, по віковому сенсу, людей, щоб вони могли вільно рухатись там по магазинах і тому подібне. В цілому, як на мою думку, бізнес, безумовно, повів, як би сказати, такі, поніс збитки, тому це малий бізнес, дрібний бізнес, малий і частково, очевидно, і середній бізнес. При тому всьому сказати, що зовсім такий занепад, зовсім така вже крайня криза, я б цього ще не осмілився сказати. Чому? Тому що люди в нас, як кажуть, народ винахідливий, зможуть прилаштуватися, придивитися, прислухатися. І якщо десь колись були в деякій мірі, може, і невірні рішення на той час прийняті з сторони керівництва, там закрити метро і тому подібне, такі дуже важливі для життєдіяльності міста і всіх людей, то все-таки народ із терпимістю знаходив рішення, добирався на роботи, в офіси. Багато, я би сказав, офісних працівників, правильно керівники їхні прийняли рішення, коли людей відправили по домівках. Але все-таки основна маса бізнесу тримається і досі, так би мовить, на плаву. І думаю, що на сьогоднішній день вже як і самі бізнесмени, самі працівники в будь-якому бізнесі, так само і влада на сьогодення має вже так, якщо можна сказати, досвід, то і позитивний, і негативний, який був. Я думаю, якщо вже таким напливом йде на нас там друга хвиля, якщо дивитися на статистику і вірити, що в дійсності це все відбувається, то все-таки ми вже більш на сьогодні, на мою думку, це моя особиста думка, більш організовані, більш зібрані і вдумливо приймаємо рішення. Хоча ще помилок дуже багато. Я думаю, що з часом ми їх можемо здолати. Але ось ви говорите, що начебто криза є, але вона не так сильно відчувається. Можливо, що просто немає піку. Пане Георгію, на вашу думку, коли цей пік
кризи відбудеться? Ну, мы не понимаем, когда будет пик кризиса. Я считаю, что все-таки люди такой entrepreneurial, они понимают, что надо выкручиваться самим, самостоятельно, потому что один из главных вопросов, что нам делать, на этот ответ не очень легкий. Поэтому мне нравится, что украинцы и украинский бизнес является таким очень предпринимательным, который понимает в таких ситуациях, как он должен себя вести, потому что, по большому счету, государство не очень часто или как раз вот по экономической политике не часто дает тот вектор, куда развиваться самому бизнесу. Поэтому бизнес сам думает, что ему делать, что является не очень плохо, что там экономика не так владеет государство, что она там конкретно говорит, куда двигаться и как двигаться, но какие-то определенные паттерны поведения или какие-то обещания, какие-то вещи, чему ждать бизнесу, это будет очень хорошо. Вот если спросить бизнеса, самым главным проблемой является, что они не могут практически высчитать риска. Какой риск? В Украине, если ты не можешь, во всем мире, если ты не можешь высчитать риск, ты не можешь принять решение. Если ты не можешь принять решение, ты останавливаешься. И когда останавливаешься, это означает, что не создается дополнительная стоимость. Мы с этим сталкивались, но бизнес все-таки не очень сильно надеялся на государство, будем честными, в Украине, потому что сам государственные институции нехорошо работали за последние 30 лет. Наверняка сейчас сами такой более-менее есть какой-то опыт, как минимум экономические, финансовые знания, чтобы что делать или как понимать более лучше, чем было до этого. Но все-таки они ждут только себя, и бизнес думает, что как самой этими проблемами решить, и никак не ожидает что государство для них решит проблему. Тогда, когда видят, что там долг очень высокий, в сравнении с ВВП, расходы очень высокие с ВВП, там бюджетные доходы практически 39% от ВВП, что является катастрофически, а расходы 46 будет, 45-46 на следующий год. Поэтому бизнес является таким независимым арбитром, который говорит, что мы от государства ничего большого не ждем, но сами будем выкручиваться, как мы не знаем пока, но мы все сделаем для того, чтобы мы выжили, этим выжило государственность України. Але тим самим, в принципі, бізнес і допомагає, направляти, скажімо так, державу. Пане Олександре, от на сайті Мінекономіки є інформація про основні досягнення міністерства за останні півроку. Один із пунктів – це те, що, власне, цікавить бізнес про державно-приватне партнерство. Напрацьовано стимули для інвестиційної привабливості України. Чому раніше повноцінно не працювало державно-приватне партнерство і чому воно зараз має запрацювати? Воно вже працює. І ви, напевно, знаєте, ті кейси досить успішні. Це і Херсон, і Порт Ольвія. І, власне, для того, щоб ці історії розпочалися, пророблена дуже велика робота. Дуже велика робота зі всіх сторін. Як і зі сторони уряду, готовність, і політична воля, зі сторони бізнесу, з'явився вже той критичний запит на ці форми. Тобто це завжди впирається в момент довіри. Має бути довіра бізнесу до держави і, відповідно, держави до бізнесу. Це тільки коли він-він історія відбувається, тільки тоді можуть з'являтися приватні державні партнерства. І можна сказати, ці два успішних кейси, які вже розпочалися, це певний, тест на довіру. І він відбувся. І він є фактично індикатором того, що далі можна продовжувати. Ці закони, які створені, вони створені не тільки урядом, не тільки бізнесом, вони створені за підтримки міжнародних аудиторських компаній, які долучалися до цієї розробки. Тобто це, я особисто не був долучений, але я бачив цю роботу моїх колег. У вас назва «Бізнес і влада». Фактично я війшов в уряд під час коронавірусу, тому я зараз знаходжуся і в тій, і в іншій ролі, десь відносно. Хоча зараз я вже маю повний мандат діяти і приймати рішення від уряду, але фактично всі ті питання я на собі через себе пропускав. І я дуже чітко розумію проблематику, я дуже чітко розумію виклики, які має уряд взаємодії з бізнесом. І, скажімо так, зараз відбувається певна каталізація тих процесів, які дуже тривалий час стояли. Зараз в уряд заходить досить сильна команда. І я навіть, є таке придяте
відчуття, що ну там вони там, а ми тут, вони не розуміють, ми розуміємо. Всі друг друга добре розуміють. Да. Нещодавно був в Одесі форум, теж саме проговорив, бізнес-влада. Ми спілкуємося дуже на одній мові. Дуже багато людей з бізнесу зараз при владі. Це колеги колишні. Вони можуть на одному рівні, без пафоса, без лозунгів, дуже, знаєте, такий англійською мовою, straight to the point, да, вирішувати ті питання, які зараз болять. І ті рішення, які приймаються під час коронавірусу, 5.7.9 програма кредитів, да, вона працює. Знаєте, скільки видано кредитів? 6 мільярдів. Понад 6 мільярдів. Половина мільярдів, так. Це дуже потужний інструмент. Не дати бізнесу зупинитися, особливо малому, середньому, який найбільше відчув ці наслідки. Працевлаштування, да. Фонд зайнятості працює. Тобто це, знаєте, це тест на державні інституції. Криза – це завжди тест на прочність. І як ми його пройдемо, да, це буде означати, що ми здали іспит. Ну, дивіться, от щодо програми пільгових кредитів 5.7.9, так само в тому ж списку на сайті Мінекономіки станом на 4 вересня видано близько кредитів на загальну суму 6,5 мільярдів гривень. Проте більшість цих кредитів, приблизно 5 мільярдів, це рефінансування. Тобто люди вже раніше мали ці кредити під 15%, зараз вони хочуть під 5%. Це не нові кредити. Так, тобто, немає вже такого ажіотажу, про який ви говорите. Програма працює так, тобто 1,5 мільярда видано нових, 5 рефінансу. Чи підтримуєте ви розширення цієї програми для того, щоб вона все ж таки спрацювала? Дивіться, завдяки таким ефірам, завдяки засобам масової інформації про ці програми дізнаються. І, знову ж таки, коли ти на заходах питаєш, хто знає про цю програму, піднімає 1, 2, 3. Тобто недостатня комунікація про те, що така програма існує. Знову ж таки, повертаємося до питання довіри. Не всі вірять, що це реально. А кількість заявок, кілька тисяч заявок, які обслуговуються. Да, є, знову ж таки, певна інституційна спроможність пропустити кількість цих заявок. Це нова програма, всі навчаються, банки навчаються, да, цим інструментом видачі. Тому запит досить високий, вона не закривається. Вона не закривається. Те, що є рефінанс, так це добре. Це значить, що ми полегшуємо обслуговування тих кредитів, які є. Навантаження зменшується. Це дуже добре. Ті, які з'являються нові, це теж показник, що вони є. Да? І зараз дуже ризиковано йти в такій турбулентній ситуації, брати новий кредит, да? Не знаючи, яка взагалі буде бізнес-модель. Бо бізнес-моделі зараз міняються дуже. Ще вчора це була бензоколонка, да? А зараз це вже магазин біля дороги. Тому що виручка заправок більше йде від супутніх послуг, ніж від пального. Зміняються бізнес-моделі дуже швидко, на всіх рівнях. Тому це дуже сміливі люди, підприємці, ними треба пишатися, які беруть цей невеликий, як ви кажете, відсоток. І він росте. Але дивіться, от у нас була навіть програма присвячена програмі 5.7.9, і бізнес говорить про те, що треба розширювати цю програму кредитів. Зараз можна отримати до 3 мільйонів гривень, правильно? Тобто то говорять про те, що треба розширити до 2 мільйонів євро на експорт, на виробничі підприємства. Як ви ставитесь до цього? Це є окрема для цього програма, ми можемо про нього теж детальніше поговорити. Зараз йде перезапуск експортної кредитної агенції, в якій зараз капіталізація 200 мільйонів гривень. І вона, власне, направлена на видачу, на допомогу, на стимулювання розвитку експорту. Да? Ти можеш застрахувати в агенції експортний контракт, і, відповідно, ти можеш експортний контракт, ти можеш кредит в банку застрахувати. Там є ряд цікавих продуктів. Якщо ти хочеш виходити на нові ринки, будь ласка, звертайтеся. І в нас зараз, насправді, заявок на 200 мільйонів доларів від експортерів. Кожного тижня я зустрічаюся з групами експортерів, яким цікаві нові ринки. Ми у них запитуємо, які вам потрібні продукти для стимулювання. Ми це робимо на площадці Національного банку України. Що не влаштовує з ставкою? Ставка зараз дуже низька. Бізнес, я думаю, це
теж відчуває. Далі, питання довжини кредитів. Треба, щоб вони були довші. Нацбанк чує, наступного тижня нарада з банками, чому ці кредити не збільшуються в термінах. Тобто є прямий діалог, комунікація і готовність швидко приймати рішення. Тому продукти є, про них треба говорити і абсолютно відкрити як міністерство, так і всі інституції, які працюють в цьому напрямку. Пане Станіславе, другий рік посухи, от з наявних 20 мільйонів гектарів. В Україні врожаї загинули майже на 1 мільйоні гектарів. Аграрії хапаються за голову, не знають, що робити, до кого звертатися. Чи торкнулася ця ситуація вас? Ну, в цілому можна що сказати, тільки ствердити те, що ви тільки що самі промовили. Засуха в тому році вона така більш-менш терпіма була, в цьому році дуже вона сказалася буквально на всі види врожаїв, як на зернові, так і олійні культури. Я більше, так сказати, орієнтуюся на переробці, не на вирощуванні культур, а на переробці, оскільки ми займаємося переробкою насіння соняшнику і насіння ріпаку. Але ми дуже тісно співпрацюємо з товаровиробниками, тобто із людьми, які працюють на землі, із фермерами, з малими, з великими і тому подібне. І відчуваємо ми, що вони сьогодні пищать, кричать і кажуть дуже такі жахливі трошки цифри, що там кукурудза в їх майже на 50% пропала, якщо можна так висловитись, не врожай. Соняшник десь на 20-30% буде зменшена врожайність, плюс там якість теж така не зовсім, яку б ми мали в прошлому році. Ясна річ, що це буде сказуватися дуже недобре в цілому на ту саму економіку, на ту саму базовий фундамент, на якому наша держава привикла отримувати щорічно величезні, можна сказати, доходи від експорту, оскільки в нас, якби сказати, така країна, яка експортує дуже величезні об'єми, можна таке слово, я не помиляюсь, величезні об'єми зернової продукції. Як ви, очевидно, знаєте, олійної продукції ми перше місце в світі займаємо по експорту сирої олії. Це теж про щось скаже. Ясна річ, що це все приходить у Україну валюта. На сьогодні, якщо це там десь на 15, 20 чи на 30% зменшиться експортної продукції, зрозуміло, що не буде тих надходжень до бюджету, ті, які заплановані. Ясна річ, що це скажеться в цілому на нашому житті, на наповненні бюджету, на сплати всіх наших бюджетних структур, які живуть за рахунок надходження валюти, за рахунок надходження всіх податків, які сплачує бізнес, який знаходиться тут всередині нашої держави. Ясна річ, що буде скрутніше гаразд, чим у прошлому році. І ще й зважаючи на те, що, як кажуть, що коронавірус, він швидко не відстає від людей не тільки в нашій країні, а й в інших країнах. Ми дивимося по засобах масової інформації, що такі непереливки знов на осінь дуже серйозні. Як на мою думку, це подвійне буде навантаження на економічну частину нашої держави. Як би ми там не намалювали, не написали гарні цифри, скільки ми хочемо, щоб було надходжень, от зараз там сьогодні, до речі, ж, там давали звіт, чи до першого читання бюджет країни на слідуючий рік, показники такі показані, хороші, дай Бог, щоб вони відбулися, але якщо подивитися реально, це, приземлено на це все, знаючи ту ситуацію, як малий бізнес захромав, як дрібний звалився зовсім, як трошки пошатало величини середній бізнес, і на те, що не урожай такий, як планувався в цьому році, і плюс іще ця біда із коронавірусом, то зрозуміло, що сутужно буде, але принаймні моя думка знов така, якби оптимістична, що боятися можна, але ж робити роботу свою кожному з нас треба. Керівництву державі треба
робити свою роботу, треба ставити плани, треба робити прагматичні розрахунки, як виходити не стільки з цієї короткої, дрібного, я б сказав би, короткометражного забігу, як 100-метровки. Цей коронавірус трошки пошатав нас, весь світ і подібне. Рано-пізно він закінчиться. Знайдуться ліки, щось десь хтось придумає при сьогоднішній технології, так сказати, розумних людей багато в світі. Це все уйметься, зменшиться. А підняття економіки держави після коронавірусу теж треба його робити. Тобто треба не оставляти сьогодні, якби я, на мою думку, не ставити, що це сьогодні пандемія, коронавірус, караул, надіть маски, залізти в погріб і ждати не знаю чого, з неба погоди. Да? Треба всім працювати кожному на своєму місці. І закони писати, і дотації давати, і землю орати, урожай збирати, і не сировину експортувати. Це вже, мабуть, може 5-й раз в різних ефірах всім розповідаю, що дуже гарно нас підхвалюють в Європі, в всьому світі, що ми сировинна країна, а ми цим пишаємося. Але це наскільки дуже неправильно, навіть в деякій мірі і, можна сказати, і принизливо. Бо ми здатні зробити більше. Ми повинні експортувати не сировину, ми повинні експортувати продукцію. Ми ніколи чистим експортом не зробимо своє ВВП. Ті люди, які вже виїхали з нашої країни, близько 10 мільйонів чи 9, я не утверджаю в цьому, це люди, які тут не отримують зарплату, тут не платять податки, тут не купують товари. У нас немає обороту, який дає енергію життя в країні. От би з чого треба починати. Ліки ліками, маски масками, але це повинно бути спокійно, виважено. Нічого страшенного немає. Але ж програму розвитку країни, навчання і освіту наших майбутніх, нашої нації, да? Збереження здоров'я, охорона здоров'я. Не на тому, як ми гарно виступаємо, розказуємо, що ми там, скільки придумали всяких новшеств, але треба подивитися, що ми зробили в дійсності. Як людей обслуговують в лікарні. Чи є там входні двері в тому медпункті, чи лікарні, куди людина доїхати не може. От без цього треба починати. І не давати такі спалахи, що ковід. Ковід собі побув і пішов собі далі. Десь Пане виріс. Станіславе, хочемо почути ще думку власне влади, пане Олександре, вам слово. І я хотіла запитати про ту ж саму послугу, ще повертаючись трошечки. Чи буде розширюватися програма 579 на фермерів постраждалих від послуг? Ну, в цілому розширена на малий і середній бізнес. Тому Зрозуміло. Для фермерів є окремі програми. Але я маю на увазі, власне, постраждалих. Я зараз не готовий дати на це відповідь, але це є сигнал, і цей сигнал в роботі, це що я можу сказати. Я просто хочу підхопити, не можу навіть не підхопити цю думку щодо експорту і щодо саме створення доданої вартості, тому що я опікуюся 2-3 основними напрямками в міністерстві. Це підтримка національного виробника, це стимулювання експорту, це інтелектуальна власність. Всі 3 блоки, вони дуже взаємопов'язані між собою, і вони знаходяться зараз в досить критичному стані. Коли ми кажемо про експорт, він на рівні 50 мільярдів. Але 70% цього експорту – це сировина. І вона не змінюється. А в структурі за останні кілька років, в структурі експорту, обсяг сировини росте. І, звичайно, всім країнам це дуже круто, цікаво, гарно, нас підтримують в цьому напрямку, але додана вартість, вона створюється не тут. Мізки, які є, таланти, вони покидають Україну. Кожний 3-й стартап в Польщі має відношення до України. Якщо ви приїдете в Варшаві в Google Campus, номер 1 заявок на резидентство в Google Campus країн Європи, Східної Європи – це Україна. Тут немає запиту на таланти, немає запиту на інтелектуальну роботу. Створення фактично технологічних продуктів в нас займають тільки 2 галузі – це машинобудування і фармацевтика.
Все. IT, вона якби є, але її дуже складно рахувати, тому що в нас це ФОПи, материнські компанії часто не в Україні, тому ми не можемо казати, як, наприклад, ті ж Білорусі, да, де 4 мільярди це експортна виручка від IT-послуг, бо там є певне середовище, для цього створено, да, парк високих технологій. В Україні тільки зараз ми починаємо створювати таке середовище. Тому з точки зору експорту, да, це я прийшов з технологічного бізнесу. Да, я дуже добре розумію значення доданої вартості. Глибока переробка те ж саме. Да, тобто є для цього все. Є таланти, є база, є сильний менеджмент, щоб її робити. Які інструменти зараз є у держави? Знову ж таки, ще раз повторюю, експортно-кредитне агентство. Коди товарів, які зараз законом прийняті, це стосується глибокої переробки і товарів з технологічними компонентами. Це номер один – стимулювання. Друге, в першому читанні прийняли закон про значні капітальні інвестиції. Якщо є інвестиції понад 30 мільйонів доларів, є можливість компенсувати цих інвестицій до 30%. Різними інструментами. Ми сподіваємося, що в другому читанні він теж, і ми його таки доб'ємо, да, і ним можна буде користуватися. Для чого? Для того, щоб можна інвестувати в українську економіку, створювати круті технологічні компанії, компанії з глибокою переробкою, і експортувати продукцію з високою доданою вартістю. Це один з ключових напрямків, да, який зараз по всім моїм колегам в міністерстві він сказав, щоб давайте кажіть, які ще потрібні інструменти. Да, если можно, наверняка все-таки надо поговорить более широко и на макротеме, что надо делать для того, чтобы выйти из кризиса. Да, агентство может быть очень хорошо, там много вещей, которые делаются очень хорошо, но чего-то не хватает. Давайте начнем от тех проблем, которые есть у государства. Первая главная проблема, что это какой-то замкнутый круг, да, что нету денег, поэтому не можем что-то сделать, а денег не будет, пока ничего не сделаем. И страна живет от гранта кредита АМФ до кредита АМФ. И практически все, что делается, делается в планах этого. И самое главное, что есть ресурс у государства Украины найти эти деньги, которые не хватает для того, чтобы снизить налоги, сделать более привлекательным экономику Украины. Вот господин вице-министр сказал, что вот ФОПы, поэтому они развиваются. Значит, какая-то проблема в других сферах, и почему такие же льготы не дать остальным, чтобы они тоже развивались, правильно? Поэтому Офис простых решений и результатов Михаил Саакашвили вместе с Радой, Национальной Радой реформ, поэтому начала готовить и подготовила те реформы, которые помогут практически Украине найти эти деньги. Первым таким же решением реформой, которая была презентована, это и очень, очень хорошо сработал сам Держфонд Майна и господин Синиченко, это реформа приватизации. Вы помните, как Днепро продалось, все мы сегодня узнали, что эти деньги перешли в бюджет, и практически вот геймеры, которые купили этот гостиницу, а таких гостиниц, таких территорий только в Киеве на несколько миллиардов долларов. Мы там гоняемся за несколькими копейками, когда мы знаем, что богатство, которое раскрадывается, вы знаете, что за каждым государственным предприятием стоит человек, чиновник, который зарабатывает деньги, и это надо быстро продавать. Поэтому эта реформа была вынесена на Нацраду реформ, которая была поддержана господином президентом и всей Радой. Я надеюсь, что очень скоро найдет свой путь в парламенте, где он будет принят. Вторая реформа, которая тоже про деньгах, мы сейчас на следующей Нацраде реформ готовим реформу недропользования. Правильно? Триллионы долларов находятся в земле, которая не утилизирована. Один из самых богатейших стран мира по ресурсам Украина не может из этого получать столько денег, чтобы люди это чувствовали. Это катастрофа. Почему? Потому что реально сегодня, чтобы человек, который хочет начать недропользование, для того, чтобы взять все разрешения, все лицензии, пройти через адские процедуры, которые существуют, надо 2 года минимум 2 года для того, чтобы начать работу там на территории. Есть УИМа 8 служб, которые должны дать разрешение. Каждая процедура по 4 месяца, иногда по 6. Правильно? Мы будем на следующей Нацраде
предлагать эту реформу. Я надеюсь, что будет поддержана, и это реально триллионы долларов в земле. Кроме этого, мы предлагали на первую нацраду реформу налога на выведенный капитал. Сейчас коронавирус, серьезный кризис, так и так прибыли практически не существует, и для того, чтобы дать вот такие инцентивы бизнесам, чтобы они хотели что-то реально развиваться и реинвестировать в экономику, сегодня есть время, сегодня мы должны делать это для того, чтобы реально увеличить экономический рост. Да, вот сегодня мы видели, что презентовался бюджет, и хороший там 4,6% на следующий год заложено экономического роста, что не очень много. Если бы это было без кризиса, я бы посчитал, что это более-менее нормально, но после кризиса, я думаю, что чтобы быстро регенерироваться, минимум надо увеличивать экономику на 10, 12, 15%. К сожалению, этого мы не ожидаем. Это в том числе не даем такое ожидание бизнесу, да, что мы будем так расширяться, поэтому надо с другой стороны давать налог на выведенный капитал, чтобы они знали, что можно реинвестировать, и кроме этого надо сказать, что каждый процент экономического роста это дополнительно 16 миллиардов в бюджет, правильно? Если налог на выведенный капитал сможет 2-3% добавить экономическому росту, как можно это не сделать, когда практически большой разницы в недополучениях денег нет? Чтобы продолжить вот этот путь, я бы хотел еще поговорить. Мы часто говорим, что там проблемы являются и на таможне, правильно? Вот 1,5 до 3 миллиардов долларов теряет Украина ежегодно из-за того, что таможня не работает так, как должен работать. Это, если сделать хорошую реформу таможни, где поступление будет, это, не знаю, 5 раз занести налог на выведенный капитал, правильно? Поэтому есть где расти, поэтому мы, вот в том числе, мы презентовали реформу таможни, который однозначно не поддерживается всеми игроками рынка, там есть там Министерство финансов, которое не очень поддерживает, какие-то часть парламента боится, что-то, ну, это нормальный процесс, но надо действовать, надо двигаться вперед, чтобы все эти реформы получались, и что-то огромное, такой макро-тема была сделана в Украине. Кроме этого, мы на следующей нацраде собираемся еще презентовать кроме недропользования, 2 реформы. Это реформа ДАБИ строительства. Вы понимаете, что каждый день сегодня, вот до сегодняшнего дня, существуют люди, которые для того, чтобы ввести в эксплуатацию конкретные здания, берут взятки от 5 до 10 долларов, и это практически невозможно никому победить. Мы предлагаем систему, где конкретно каждый человек, который в бизнесе строительства, сможет это все сделать практически электронно. Очень приятная была встреча вчера с господином премьер-министром, который поддерживает эту реформу. Мы встречались практически со всеми стейкхолдерами в парламенте, и мы очень сильно надеемся, что это свершится, и один раз навсегда будет повержена коррупция в этом сфере, которая строительство. Кроме этого, очень важная часть. Да, вы знаете, что Easy on Doing Business там проверяет экономику, это как паспорт. Да, вот подключение к электричеству, катастрофическая ситуация, это на 121 месте Украины, и по 2014 года ничего не изменилось в этом направлении, правильно? Вот поэтому мы предлагаем реформу, которую всеобъемлющую такой-то анализ мы сделали, который из 297 дней должен подключение уменьшиться до 90 дней, который в первую очередь это улучшит показатели Украины doing business, но кроме этого это улучшит ситуацию людей, нормальных людей, которые хотят какой-то элементарный бизнес делать, у которых нет огромные проблем есть и не могут сегодня подключаться к электричеству. И так далее и тому подобное. У нас есть конкретные примеры, конкретные готовые законопроекты, которые подаются на нацраду реформ. И вот этими и другими инструментами надо вывести экономику из Украины из кризиса. К сожалению, сегодня часто встречается, что бюрократия очень сильно защищает свои интересы. Не интересы страны, не интересы конкретных людей, не интересы бизнеса, а свои интересы. Поэтому я думаю, что за этим столом сидим те люди, которые объединяются в идее того, что государство должно быть меньше, регуляции должно быть меньше, возможностей для бизнеса должно быть меньше, и это даст возможность для того, чтобы экономика Украины вместе с хорошим бизнесом росла. И сегодня каждый бизнесмен в Украине – это герой, который при таких ситуациях, при таких непонятных, вот как вы говорили, да,
невозможно оценивать риск определенности, все-таки делает бизнес и расширяется. Им надо дать должное, реально они герои, и они делают эту страну самым лучшим, который она есть. А то государственный сектор очень медленно и нерешительно идет вперед тем изменениям, которые нужны вот бизнесу и этим людям. Я надеюсь, что все это окажет свое влияние. Такие молодые чиновники, как вы, будут очень сильно бороться против таких систем, так как вы пришли с бизнеса. Вы сейчас не виноваты следующие 2-3 месяца, но через 3 месяца и от вас будет спрос, будем честными. Но я надеюсь, что вот вы, такие молодые люди, смогут изменить Украину к лучшему. Спасибо. Пане Юрію, будь ласка, вам слово. Да, Прокоментуйте сказане. Очень интересно Георгий говорил, еще поддержать и немножко расширить. Вот если вы пройдетесь по Киеву, вы увидите пустующие земли или парковки какие-то. На самом деле это скрытый, зарытый капитал, не работающий. Госучреждения бесплатно используют муниципальные земли. Массово. И никто это не считает. Это скрытые деньги. Эти госкомпании, которые не приносят никакого дохода, прожирают деньги, еще и бесплатно стоят на нашей городской земле. Я житель Киева, гражданин Киева. Почему они здесь стоят? Почему это вообще убыточная компания? Как муниципальная, так и государственная. И это по всей стране, это огромные территории. И вопрос, например, с которого начинали, это державно-приватное партнерство. Да? Я предпочитаю другое сочетание, приватно-публичное партнерство, которое предусматривает не просто государство, а еще и муниципальное публичное партнерство. Когда муниципальные активы начинают работать, даются бизнесу. Небольшая история. Киев до 1929 года был свободным городом. До Октябрьского переворота 17 года царь ни копейки не брал из города, ни копейки не брал. Все оставалось в городе. И во всех городах, в которых существовало магдебургское право, города сами генерили доход, горожане голосовали, определяли, кому какая земля относится. То есть это были как прототипы городов-корпораций, что сегодня представляет себя город Стокгольм, когда каждый гражданин Стокгольма имеет акции коммунальных предприятий, неотъемлемые акции. И Стокгольм, кстати, во время кризиса 2008-2009 года стал самой крупной финансовой корпорацией Европы, скупая активы по всей Европе. Это просто город. Это приватно-публичное партнерство. Большевики, когда пришли к власти, что они сделали? Они сразу ресурсы городов начали забирать на себя. И у нас по-прежнему работает совок везде. Мы до сих пор, как Алиса в Зазеркалье, не вышли из этого Зазеркалья в нормальный мир. Чтобы выйти в нормальный мир, нам нужно понять, куда мы движемся, куда Алиса бежала. Она бежала в сторону, чтобы выскочить. А вот во времена неопределенности нам нужно понимать, куда хоть мы движемся. Не делать вот эти непонятные шаги и урывчатые какие-то решения. Например, урывчатые решения. Разговариваем с Минфином, мы говорим, снижайте налоги. Минфин говорит, мы не можем найти компенсаторов, за счет чего же мы поднимем. Я спрашиваю, а вы активы собираетесь продавать? Не имущество, а активы в концессию сдавать, продавать. Государство не должно заниматься бизнесом и сервисом, этими должны заниматься частные компании. Каждый из нас, предпринимателей, готов за это дело взяться, и чиновники должны стать в роли предпринимателей. У них огромный опыт, пусть они идут на рынок. И компенсаторы нужно искать не там, где налог уменьшить или увеличить, а как уменьшить государственные расходы, передать это бизнесу. Тогда и налоги можно легко уменьшать. А когда на приватизацию восстанавливает одна группа компаний, госпредприятий, потом она резко сокращается, потому что кто-то еще хочет немножко порулить. Когда нет инвентаризации активов, не просто имущества, а активов, потому что нужно разделять. Актив, как есть ценность нематериальная, например, завод обладает высокой технологией, но при этом убитые корпуса. Так нужно отделить технологии в отдельную институцию и, может быть, лицензии продавать, а этот завод просто продать, как ненужный, который купит какой-то хай-тек-центр себе. Да. То есть здесь вопрос в том, что это же комплексный подход. Должно быть стратегирование. Но проблема стратегирования и госструктур очень сложная. Почему? Чиновники имеют конфликт интереса. Они не могут отдать от себя управление, активы. Тогда они потеряют власть, они должны уйти из своей работы. Поэтому стратегированием должны заниматься совершенно другие институты. Есть так называемые стратегические форумы, куда входят в нормальных странах премьер, президент, конгрессмены могут входить, или же головы там комитетов каких-то, и там и какие-то министры, да? Но большая часть в стратегическом форуме занимают мощные аналитические центры и общественные организации, бизнес-объединения, гражданские объединения.
вот тогда это будет настоящая стратегия. Я сейчас вижу небольшие зачатки такие, да, есть попытка сделать центр стратегирования в взаимодействии с Кабмином, есть такая группа экономической стратегии. И, кстати, я рад тому, что наконец президент Зеленский подписал, по-моему, указ, да, о стратегии национальной безопасности Украины, куда входит составной частью стратегия экономической безопасности, которая, кстати, разработана группой предпринимателей из бизнесов, которых, кстати, мы тоже финансировали, да, и помогали создать эту стратегию. То есть бизнес начинает сейчас реально влиять и подходит к той стадии, когда совместно с топ-чиновниками, с депутатами из разных фракций мы начинаем заниматься постепенно стратегированием. Это сложно. Но теперь это нужно как-то субъективизировать. Должен появиться институт стратегирования и видения, куда мы движемся, где мы будем примерно через 10 лет, через 20. Страна, наш северный сосед, да, которая напала на нашу территорию. Там давно стратегирование есть. Там на 10, 20, 30 лет стратегирование. Там есть четкие планы, есть национальные программы у них. Но почему мы это не сделаем? То есть этим надо заниматься. И это как раз задача сейчас приложить усилия, в том числе и вам, потому что вы только пришли из бизнеса, вы еще свежи. Да? Это задача министров, это задача президентов, включаться в эту работу. Ну вот было бы важно, чтобы они это услышали, но время. Пане Олександре. Да, ну, Время позднее, и уже не все нас слышат. Принимаю паспорт. Мы перед началом говорили, что мы как нападающие все идем одним фронтом. И, наверное, эта встреча не просто так происходит, потому что, насколько оно все резонирует и насколько оно все идет в унисон. Вот вы говорите про стратегирование. Буквально завтра в 5 часов вечера у нас начинается первая встреча по стратегии. И именно топ-100, да, по репутации, по бизнес-100, который включается модератором. Да, мы опять же в Одессе достаточно успешно провели встречу с бизнес-клубами, да, на эту тему. То есть, понимаете, сейчас находится страна на том уровне, где сняты эго, сняты разные шляпы, и ассоциации, бизнес-ассоциации начинают между собой объединяться. То есть, если раньше это каждый там за своих там подопечных, да, у кого больше, и начинают, вот мы такая ассоциация, вы такая. На уровне ассоциации на уровне ассоциации происходит объединение. Это, опять же, очень крутой знак. Вот вы говорите про топ-100, а мы завтра буквально продолжаем. То есть скорость принятия от мысли до решений достаточно короткая. 1 год прошел, Да. как мы начали общаться. Да, и посмотрите, что еще интересно произошло. Это важно понимать. Это то, чего никогда за последние, наверное, за последние 30 лет, да, как Украина самостоятельная, не происходило. Значит, представьте себе, вот бизнес-100, та группа, которая ввела создание доктрины экономической безопасности страны, совместно с Українською радою бізнесу, в которую входит 90 ассоциаций, создали совместный фонд. Ви говорите про Бюро економічної безпеки, я так розумію, зараз? Ні, це трошки інше. Это чуть не то. Это не Бюро экономической безопасности. Мы говорим о Украинской раде бизнеса и Бизнес-100, которые создали общий фонд 2020 называется. Так вот, была стратсессия в Бизнес-100. Да, это крупнейшие владельцы бизнесов Украины объединились. И представьте результат сессии, да? Мы пришли, это целый день сессия. У каждого, представьте, участника есть чем заниматься. Это вся суббота. С модераторами сидели и работали над тем, какая же цель Бизнес-100. И цель, она оказалась очень простая, которая всех объединила. Это Бизнес-100. Это активный субъект, помогающий создать самую Украину как самую комфортную страну для проживания и ведения бизнеса. И эта цель поставлена как цель ТОП-2030 и критерии ТОП-20 мировых стран. Представляете себе, если уже бизнес так объединился, уже даже поучаствовали в экономической доктрине, которая принята в рамках экономической национальной безопасности. Когда мы активно участвовали в изменении карантина, да, это тоже бизнес участвовал. Когда сейчас начинается стратсессия совместно с Кабмином, когда совместно идет работа с офисом простых решений.
То есть такого никогда не Когда было. тут же происходит к нам, и мы подаем это в виде нормативного акта, и обратная реакция происходит. Ну, вот буквально вы задавали вопрос по сельскому хозяйству. Я коллегам написал, пока у нас была дискуссия, мне уже пришел ответ от моего профильного зама. Цікаво. Соответственно, ответ очень простой. 5,7,9 мы можем компенсировать процентные ставки. Это первое. Дальше. На следующий год агрострахование и розвиток зрощення. Это уже как бы сейчас в программе. То есть, Ну, це все ж таки трошки інше. Це не про посуху і не как бы да, есть определенная инертность. Нужно, нельзя, знаете, все равно как бы есть эти моменты, нельзя требовать невозможного. Да, но Але, власне, Да. президент Зеленський сказав, що буде розширення програми Конечно, для аграріїв да, під совершенно 0%. Пообіцяв. Но бизнес, опять же, не улучшится, если не будет проведена достойная судебная реформа. Ничего работать не будет в этой стране. Ничего работать не будет, если по-прежнему силовики под видом соблюдения закона будут зарабатывать деньги, торгать бизнесы. Отнімати. Но отнимать, это не зарабатывать. Для них удивительная картинка. Дети идут учиться на налоговиков, в Академию СБУ, еще куда-то, потому что там можно хорошо жить, зарабатывать. Это же ненормально. Это абсолютное зазеркалье. И рано или поздно эти люди будут выброшены на улицы. Эти дети не понимают, что они делают, и к чему их толкают уже их родители. Потому что экономика все равно поменяется. Потому что капитал, обретя силу, он изменит этот маразм. Но это может быть очень жестко. Лучше, если сейчас президент, парламент и Кабмин вместе возьмутся, не объявляя, кто там самый главный гетьман, возьмутся за создание бюро экономических расследований, заберут экономические функции у других силовых структур. Должны быть четкие критерии принятия на работу соответствующих специалистов, которые имеют нормальный послужной список и за которыми нет непонятной деятельности. Да. Вот тогда начнутся серьезные изменения. И, естественно, снизить налоги, провести инвентаризацию активов и распродать, и передать в управление то, что государство не способно у себя содержать. Все, и экономика попрет. И культура попрет сразу же, потому что появятся деньги на культуру, и на врачей появятся деньги. Будет очень много денег в стране. Пане Олександре, а от як в цілому взагалі ви бачите підтримку бізнесу Мінекономіки? Давайте, щоб не повторюватися, да, тому що багато речей ми вже проговорили, да, і щоб не йти по колу. Такі реальні, давайте про реальні. Реальні, про 5,9 це достатньо реальна історія. Так? Приватне партнерство теж реальне. Державне теж є можливість робити це на муніципалітетах, але це залежить вже на рівні міст. Міста досить автономні. Законодавство підкручують. Так, це є така можливість. Далі, стосовно користування державною нерухомістю. З'являється можливість брати в оренду. Тобто робити конкурси, хто пропонує кращі орендні умови і брати державні. Бери цілісний майновий комплекс і роби в нього, що хочеш. Заключає довгострокові контракти і погнали. Тобто існує якась програма така вже? Запускається. Да. Тобто це теж питання, тому що з ним робити? Просто так продати не завжди виходить. Це тривалий цикл. Скільки Дніпро готувалося до продажу? Очень плохо, что Толстолка готовился. Я надеюсь, я просто перебиваю, но я надеюсь, что никаких конкурсов не будет. Мы увидели, что все конкурсы проходят очень коррупционно, поэтому я надеюсь, что это будет какой-то аукцион на Прозоро, без всяких каких-то дискреционных возможностей принять решение, что мне нравится его цвет или его цвет. И поэтому очень плохо, что очень долго готовится и Днепро, и другие вещи на продажу. Мы один из главных вещей в нашей реформе, которые мы предлагаем, чтобы это как можно было упрощено и как можно было это быстро. Потому что мы должны понимать, 134 миллиарда ежегодно гривен несут убытки эти государственные компании. Мы должны понимать, что за каждой такой компанией стоит какой-то человек, который крадет у государства. Или даже больше не человек, в большинстве случаев это чиновник, который крадет у государства. Поэтому каждый день, как только государство не отказывается от таких предприятий, которые ничего не нужно, это только помощь каким-то бюрократам зарабатывать дополнительные черные деньги в свои карманы. И ничего это для людей не делает. Поэтому как можно быстро, прозрачно, прозоро продавать и отказываться от государственных каких-то вещей. То, что все нельзя продавать или все не быстро можно продавать, это неправильная концепция, мы его не сможем поддерживать, потому что цена есть у всего. И аукцион определяет, какая это цена.
Ни вы, ни я, никто ни другой не может сказать, сколько стоит Днепро. Все говорили, что Днепро там продадится за меньше. Днепро продалось за практически 41 миллионов долларов. Купили, все думали, что купят олигархи, купили геймеры. Изменилось, мир изменился. И мы должны, как люди, которые какое-то влияние, маленькое, policy making делаем в государстве, каждый. Ну вот вы двигаться говорите, в этом да, вот вы направлении. говорите про policymaking. Вот это то, что я, понимая концепцию policymaking, да, в личном понимании, мне приходится вникать в очень много операционных задач, которые не должен вникать Конечно. чиновник. Это не моя задача. Абсолютно. И готовность децентрализировать функции, да, то, что у нас сейчас происходит, там, направление интеллектуальной собственности. Да, я подписываю руками патенты, я получаю письма, как замминистра, получаю письма, кто-то недоволен. Ну, это не мой уровень, извините. Есть специалисты, специально обученные для этого. Зачем вот это вот гнать 2-3-уровневую историю, да, если можно на одном уровне закрыть этот бизнес-процесс, Там гильотина должна быть. понимаете, и там все, там же апелляционная палата, там же как бы там сам механизм внутри уже запущен. Не надо изобретать велосипед. И вот я сейчас всячески пытаюсь это: берите, управляйте. Что происходит дальше? Бизнес должен договориться о тарифах, роялти. Как платить роялти? Да, например, в той же Польше одна организация коллективного управления, которая собирает, ну, например, там, мы сидим в ресторане, музыка играет, да, там, или там в баре, или там в гостинице. Есть организации, которые собирают. Ты же не можешь, как владелец интеллектуальных прав, ходить по всем ресторанам, собирать то, что твою музыку играет. Не можешь. Соответственно, это передоверяется организациям. Так в Польше одна такая организация собирает 50 миллионов евро. 51, их десятки. Это 500 миллиарда вот роялти. Это все креативная экономика, которая может получать. У нас в разы меньше. Так я говорю, ребята, ну о тарифах вам нужно договориться самостоятельно. Бизнес должен договориться, сколько за управление он будет давать. Бизнес не может между собой договориться. Они вызывают меня на модерацию. Окей, я готов на такую модерацию, но не готов вам уставлять эти тарифы. Да, Не ну, хочу ну, быть... зато государство- Передайте гильдию. Пусть Да. они создадут гильдию и занимаются этим. Нет, Это раз. да, Но второй, да, государство уже что-то плохое в этом плане сделано. По закону, который никакого отношения не имел к таким окушкам, там запихнули очень быстро, что бизнес начнет платить высокий тариф сразу, как только импортом будет заноситься, в том числе бумага, в том числе другие вещи. И практически это очень странный подход интеллектуальной собственности. Я понимаю, что есть какие-то европейские директивы, я понимаю, что есть какой-то опыт, но сейчас тогда мы все должны начинать платить за возможное какое-то, ну не знаю, вот давайте заплатим сразу штраф, потому что мы отсюда, когда выйдем, можем перейти на красную, на красный на дороге, правильно? Есть какой-то вот, бизнес не понял. Очень быстро было какое-то изменение. Реально, мы же все знаем, как это было, кто пролоббировал, какой был цена вопроса и как этот какой-то один пункт попал в законопроект. Но проблема в том, что не было никакого rapid alert, нигде, никакого watchdog, так называемого, который бы сказал, что вы делаете, ребята, это коррупционная норма. Вот поэтому на базе Нацрады реформы Офиса простых решений и результатов мы создали такой инструмент, как называется watchdog, мы его назвали, который практически все законопроекты, которые будут подаваться в парламенте, будут проходить антикоррупционную экспертизу. А через что? Экспертизу. Сидят. Но это через бизнес-ассоциации будет проходить или как? Не, это будет там американцы помогают. Есть специальная программа, который там несколько хороших, очень высокооплачиваемых юристов специально по своим методологии будут проходить каждый законопроект и давать висновок, есть ли в этом законопроекте конкретные интересы конкретных людей или возможности коррупции. Мы когда делали 10 принципов, один из принципов есть, что если законодательство дает возможность коррупции, это уже плохой законопроект. А если он не только дает, а реально создает коррупцию или защищает конкретные интересы, это катастрофа. Надо поэтому каждый из нас, все мы в одной лодке сидим, в таких случаях надо поднимать бой вместе с ассоциациями, вместе с всеми заинтересованными лицами, чтобы люди понимали. Законопроект нельзя принять и потом сказать: ой, здравствуйте, вы с завтрашнего дня будете платить 5%. Вы наверняка встречались с этими людьми, которые с ума сходят. Поэтому, в том числе 3377, который законопроект там должен быть зарегистрирован, мы в этой части поработали и поддерживаем, чтобы, да, надо договориться, но надо правильно все сделать.
Ну, конечно, там много, да, это мы такую частность копнули, причем приятно слышать, что мы в одной теме, да, а это действительно боль, потому что, ну, если мы защищаем интеллектуальную собственность, мы можем дальше говорить, что на этом базисе будут появляться инновационные продукты, и будут дальше мотивация созидать и создавать, ты будешь защищен, да, потому что это действительно важно. И здорово, что, опять же, этот диалог есть, потому что он должен быть. То есть до этого его вообще не было. То есть была позиция одна, позиция другая, вы плохие, и все, и как бы и никакого диалога. То есть он сейчас начинается, да, и есть всегда причины, почему так. И нужно уметь слушать другую сторону. И вот закон, и здорово, что есть вот эти вот элементы анализа законопроекта, потому что закон это некий консенсус, общественный консенсус, который возможен при участии всех заинтересованных сторон. Если кто-то из заинтересованных выпадает из обсуждения и принятия этого консенсуса, да, оно впоследствии будет опровергать, нарушать его, ну, она не будет стейкхолдером этого процесса. Поэтому на этапах его формирования, да, это важно соблюсти. Так, давайте послухаємо ще одну сторону, пане Станіславе. Я хотів би Хотіли трошечки доповнити. завершення нашої цікавої дискусії, аби вони були трошки частіше, це було б більше продуктивніше. В чому я погоджуюсь і в чому я не погоджуюсь з своїми колегами. Сьогодні дві, так сказати, негативні сторони в нашої держави, в нашого керівництва, в тому, що ми звикли запозичати гроші і продавати все те, яке знов не породжується. Ми запозичили гроші, ми їх проїли. Ми продали будівлю, готель, тракторний завод, танковий завод. Все, на цьому все кончилось. Що ми з цими грошима зробили? Добре, якщо ми їх реінвестували, щось збудували і виробляємо продукцію. Ми їх знову приїли. Чому? Тому що в нас немає програми розбудови нашої держави. І це все, що ми зараз говорили, це якби, частково. Я можу сказати, тільки великий плюс, тому що в нас з'явилася комунікація. Я за свій вік трошки старшенький, бачив багато всього відродження, і бачив і доброго, і недоброго, і 90-ті, і всякі роки прийшов. На сьогодні це дуже величезний позитив, що є комунікація бізнесу із владою. Але я хотів би зауважити нам усім і наголосити на тому, що поки ми не почнемо відроджувати промисловість, виходу із такої тупикової економічного стану у нас ніколи не буде, повірте. Якщо ми не будемо розвивати те, що ми згубили, промисловість, машинобудівна, корабельно-будівна, легка промисловість, переробна промисловість, харчова промисловість, це все у нас є. І скільки нам для цього треба ще часу, щоб ми думали, це все працює тільки нам у мінус. Чим ми довше радимося, чим ми довше совітуємося і розказуємо, що попередники якісь погані, це вже якби шоста влада прийшла нова, молода, і що люди вибрали і хотіли, я теж за її голосував, радував, тому що це дуже добре. Але ж треба вже взятися свіжими головами, подумати і робити. Не продавати те, що хтось, батьки, діди нам набудували, і сьогодні тим торгувати і радуватися, що ми наповнюємо бюджет. Це дорога в нікуди. Нам треба сьогодні, якщо ми продали якусь будівлю, ті гроші не проїсти, а збудувати на місці тому же чи другому ту частину промисловості, якусь одну, другу, п'яту, десяту, яка буде постійно генерувати продукцію, із якої ми будемо виходити на світовий ринок, де нас знають, поймуть і почнуть цінити тоді, коли ми будемо конкурентно здатні. І в кінці кінців ми повинні перестати бути залежні від зовнішнього світу. І чим ми будемо довше залежні, тим ми більше нижчі, бідніші становимося, як ми сьогодні є. Коли нам на сьогодні вже наголосили на європейському рівні, що вам не треба машинобудування, ми вам не дозволяємо цього робити. Ми вам не дамо там якісь запозичення, я ж думаю, що це я не нове нічого сказав, Це вже всі СМІ 100 раз повторили до того, поки я тут сказав. Це про що каже? Що ніколи на ринку в житті не треба потужний конкурент. І чим ми будемо більше ховатися, боятися і нічого в себе не виробляти,
тим швидше ми зійдемо на нівець, принаймні, собственно, вже і спускатися то далі нікуди. Ми вже на такому дні, що пора вже підняти голову, не бояться Так. піднятися, закатати рукава, не писати бумаги, не розказувати, що от ми зробили, ми там майданчик відкрили, ми там скамейку покрасили. Це такий мізер, це таке вже позавчорашній вік взагалі. Сьогодні треба збудувати заводи, які кораблі будують, які Ну, это вы трактори должны будують. делать. Это только бизнес может делать. Бизнес должен Так, делать, не правильно. государство. Поэтому государство Бізнес должен готовий продать. робити. А що від держави треба, шановні? Я понимаю, что вы боитесь продавать, там это часть процесса, который еще начался давно-давно. Я не за Если- те, щоб її продавати, я за те, щоб продати все ненужне. Ну, Але ж а при що цьому нужне? всьому ми ж довго жити на цьому не Ну, будемо. вот, например, мы возьмем... Треба розбудову робити. Але давайте, у нас буквально хвилина залишиться. Я хочу дуже наголосити на цьому. Це дуже важливий момент, зараз підкреслюється. Відбудувати, зберегти і захистити на зовнішніх ринках. Тебе ніхто на тих ринках не чекає. Да. Ти маєш там завойовувати свої позиції. Зараз в силу, знову ж таки, ковіду дуже багато ринків закрилися. Різними шляхами, фінансовими і нефінансовими. Демпінг, субсидіювання внутрішнього виробника на тих країнах. Ми зараз маємо вже кілька десятків кейсів, де ми проводимо антидемпінгові дослідження, де нашого виробника фактично позбавляють конкурентності на зовнішніх ринках, де сюди заходить дуже дешева продукція, де ми втрачаємо позиції, де нас постійно позакривали або квотами, або досить високими митами. Є у уряду такі інструменти захисту в рамках ВТО, вони досить зрозумілі. Виробники тільки зараз починають про це розуміти, до нас звертаються. Пишіть на нас листи, звертайтеся, що ви бачите, що проти вас є якісь заходи ваших конкурентів недобросовісні. Ми беремо в роботу, їх розглядаємо і приймаємо відповідні рішення. Таким чином можна захистити те, що ти починаєш будувати в цій країні. Пане Олександре, я вам дякую. Я дякую всім панелу, що сьогодні прийшли до нашої студії. На жаль, вже часу немає. Отже, будемо прощатися. Сьогодні ми говорили про те, як Україні зменшити наслідки економічної кризи. У студії працювала Анна Медведнікова. Побачимось.